Історичний момент. Лідери Європейського Союзу на самміті в Брюсселі затвердили рішення надати Україні статус кандидата на вступ. Про це у Твіттері ввечері 23 червня написав президент Європейської Ради Шарль Мішель. Так він зазначив, що Європейська Рада вирішила надати статус кандидата в ЄС для України та Молдови. І це вирішальний крок на шляху України й Молдови до Європейського Союзу. Шарль Мішель привітав з цією історичною подією Володимира Зеленського та Майю Санд, а також народи України і Молдови. І додав, що майбутнє цих країн і Європейського Союзу разом.